На Запоріжжі чоловік ледь не вкоротив віку колишній дружині. Після освідчення в коханні він жбурнув у салон її автомобіля гранату. Жінка дивом вижила. Постраждала, і свідки стверджують, що не раз попереджала поліцію про неадекватну поведінку підозрюваного. 37-річна Світлана вже третю добу в реанімації у тяжкому стані. У жінки посічена майже вся нижня частина тіла. Медики витягнули з неї цілу купу уламків гранати РГД-5. У видимі осколки удалили, які в мишечному масиві, їх ніхто ж не удаляє ніколи. Ну що вони маленькі, це ж небольші осколки. Вони маленькі, це треба було розрізати всі ноги. Усе сталося в селі Семенівка під Мелітополем. Жінка розповідає, до її машини підійшов колишній чоловік. Намагався вкотре з'ясувати стосунки, а потім несподівано жбурнув у салон гранату. Я не чекала. Підійшов, сказав, що люблю і буду любити, і бросив в окно гранату. Граната розірвалася, машину охопила полум'я. Чоловік утік на таксі, кажуть сусіди, які першими і допомогли постраждалій. Вона говорить, я через окно вилізла. Я взагалі не знаю. Ну, я її не знаю, чи до взриву вона вилізла. Ну, не до взриву, мабуть, після взриву, тому що вже вся була в крові. У селі кажуть, що незадовго до інциденту бачили, як чоловік хизувався зброєю. Приходив 4 години утра. Отам от вниз к людям і показував дві гранати. Скаржитися на односельця люди не раз ходили і до сільради, і в поліцію. Ну, приїжджала міліція. Ну, тут поїздили, ну, вони його не задержали. Сама ж постраждала, каже, і раніше просила допомоги в поліції. Колишній чоловік давно її тероризував. Ну, був з ножом, були попитки з ножом. Ну, говорили, визивала 102, говорили, що ну, явних слідів нет ніяких. Де підозрюваний взяв зброю та чому вчасно не попередили злочин і не вилучили гранати, ми намагались дізнатися в місцевому відділку. Відповіді на всі ці питання отримаємо після того, як буде завершено досудове розслідування. Наразі підозрюваного затримано. Йому загрожує до 15 років тюрми. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал Інтер, Запорізька область.